Продовжуємо випуск. Російські окупанти у Криму затримали українське риболовецьке судно. Рибак Херсона про це посилаючись на прес-службу так званого кримського прикордонного управління ФСБ РФ. Повідомляють російські змі траулер під прапором України, нібито порушив водні кордони і зайшов на 400 метрів далі дозволеного. Його спинив прикордонний сторожовий корабель Федерації капітанові українського судна виписали штраф 60 тисяч російських рублів. Це десь приблизно 30 тисяч гривень.